Лікар-анестезіолог Андрій Гончаренко роздивляється сучасне обладнання. Констатує, воно значно краще, ніж те, яке було раніше. Апарати ШВЛ, кисневі концентратори – необхідні для лікування хворих з ковід. Устаткування для реанімаційного та інфекційного відділень 7-ї лікарні Кам'янського. Зараз у цьому медзакладі лікують 4 хворих на коронавірус. І тепер, щоб надавати таким пацієнтам якісну допомогу, кажуть фахівці, у закладі є все необхідне. То, що ми сьогодні отримали, це вже совершенно другі можливості, совершенно другі. Окрім того, лікарня отримала монітори пацієнта з капнографами. Вони допомагають вимірювати кількість вуглецю в повітрі. Таке обладнання необхідне для реанімації. Основна частина обладнання куплена за рахунок обласного бюджету. Це 3 нових ІВЛ апарата, 3 кислородних концентратора, 4 дозатора. Лікарні оснащують сучасною технікою не лише коштом міського та обласного бюджетів. Допомагають меценати та благодійники. Завдяки такій співпраці, кажуть, медзаклади отримують нове обладнання. В 7-й міській лікарні є все для надання якісної своєчасної медичної допомоги хворим на ковід. Є засоби індивідуального захисту, є лікарські засоби, є все для того, щоб надавати своєчасну медичну допомогу хворим на ковід. Загалом, з початку пандемії у Кам'янському зафіксовано 46 випадків зараження на COVID-19. Зараз хворіють 5, 4 отримують допомогу у лікарні номер 7. Одна пацієнтка на амбулаторному лікуванні. Утім, оновлювати обладнання у Кам'янському продовжуватимуть, запевняють керманичі міста, аби в разі посилення пандемії бути готовими до викликів. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».